для файтинга. Це для стратежечки, це ще ворогів чути. Єбуче серце, заєбала. Ти єбане, а? Це для файтинга. Це для стратежечки, це ще ворогів чути. Вау! Це для файтинга. Це для стратежечки, це ще ворогів чути. Вау! Це для файтинга. Це для стратежечки, це ще ворогів чути. О, а це те, що потрібно.